Це лучанка Наталія Омельчук. Так вона виглядала 2 роки тому, до пересадки серця. А це серце жінки, яке тепер зберігається у спеціальному розчині. Пережила я трансплантацію серця. У мене трансплантоване серце індуса, хлопчика. Йому був 21 рік. Звали його Раві Давані. Він врятував 7 життів. Завдяки йому живе, бачить, дихає 7 людей. Його батьки проявили найвищу степінь любові і жертовність до взагалі незнайомих їм людей. На цих фотографіях сім'я наталченого донора. І він сам, індус Раві Давані, який загинув в автокатастрофі в той час, коли українка чекала на пересадку серця в індійській клініці. В Україні не роблять трансплантації органів, хоча обіцяю, що з 20-го року 1 січня в нас запрацює така система, як трансплантація. Я дуже дякую МОЗу, дуже дякую людям, які пожертвували, допомогли мені видужити. На сьогоднішній день я ось маю сили, маю можливість дихати, бачити всіх навколо, радуватись життю. Але за ту суму, яку рятували мене, це 95 тисяч умовних одиниць, можна було би в Україні врятувати як мінімум 2 людей. Наталія Омельчук розповідає, після пересадки серця їй по кілька разів на день доводиться контролювати рівень цукру в крові. Денний інсулін, нічний інсулін, ручка. Постійно з собою, каже жінка, таблетниця. Тут 24 пігулки і погодинний графік прийому препаратів. Без неї я можу, проживу 2-3 місяці до побачення. А з нею можу і 40 років прожити. В залежності, як я себе налаштую. Коли зробили тобі трансплантацію, це не означає, що тобі змінили, як знаєте, батарейки, і ти там активно бігаєш. Ні, звичайно, є багато нюансів, дуже довгий період реабілітації. Ти приймаєш імуносупресію, ти дотримуєшся спеціальної якоїсь дієти. Ти кожних там декілька місяців ходиш, провіряєшся, щоб не було відторгнення органу. Ти кожен день живеш як на пороховій бочці. Інвалідність першої групи пожиттєва і пожиттєва жага до життя. Так розповідає про себе лучанка Наталія Омельчук. Мені пересадили мотор, а мізки в мене на місці. Я до цього відношуся спокійно, нормально, в мене нічого не змінилось, ніяких бажань, смаків. Світогляд змінився не тому, що мені серце пересадили, а тому, що я 2 ногами була вже у могилі. І коли я з тим місця вибралася, я зрозуміла, що я дуже багато неправильно чого там в житті якось реагувала на щось, чи неправильно щось робила, і тому змінився в мене світогляд. Страшно, звичайно, є багато нюансів, з якими, але головне, як ви себе налаштуєте. Якщо ви хочете, не впускати руки і не шкодувати себе ніколи не можна. Якщо у вас є можливість приділити час коханій людині, мамі, подзвонити, сказати їй просто, що я тебе люблю, я тобі дякую за те, що ти є. Просто спитати, як справи, обійняти когось, робіть це. Тому що себе треба наповнювати духовно.